Ти був почесний для всіх призивників, всіх наших часів, яких ми пам'ятаємо. Для наших дідів, для наших батьків, для наших чоловіків. А зараз це особливо урочисто. Ви знаєте, чому ви йдете до лав рідної армії. Ви знаєте, що ви починаєте відбудовувати нову українську армію. І ви не будете зараз будувати дачі для генералів. Тому що командири ваші знають, що їм потрібні надійні, справжні воїни. Я нагадую всім, що конституційний обов'язок кожної людини – захищати незалежність своєї батьківщини. І тим мамам, які мені інколи казали десь за місяць до того, як я знала, що мій син Андрій йде до лав рідної армії, як ти могла це допустити, я вам нагадую, для того, щоб вони захистили мене, вас, рідну землю, на якій вони народилися, для того, щоб ми з вами могли спокійно спати, а вранці спокійно випити чашечку кави. Перше, що я роблю, кожної неділі я йду до церкви і молюся за мир в Україні і за тих воїнів, які захищають спокій в нашій країні.